Повернути моду на українську хустку та допомогти армії. Заради цього у Запоріжжі влаштували фотопроєкт «Спадщина». Всі його учасниці – волонтерки. Я себе абсолютно відчуваю правильно в цьому образі. Ну, це моє. Це моє. Я сміялася, коли вдягали хустку, і я закрили мені лице. Я згадала жінок Востоку і сказала, що хіджаб точно не моє. Вільна українка має відкрите лице мати. От прям так відчула це, оцю волю, оцю справжню волю. Організаторка проєкту Олена Ярошенко каже, його влаштували у Запоріжжі та Хмельницькому. В кожному місті участь у зйомці візьмуть 12 жінок. І саме хустка стане їхнім головним атрибутом. Наші прабабусі хусткували і передавали ідею хусткування із покоління в покоління. І хускували дуже гарно, дуже красиво. То ми подумали, що треба навчити наших дівчат теж зав'язувати гарно хустки. І може, як і вишиванка, вона війде в моду і будуть носити наші жінки. Дуже гарно колір підійшов. Ці бантики – це Східна Україна, Луганщина, Харківщина, Сумщина. Виглядає, я б сказала, задорно. Так, жіночка, яка може і пожартувати, і одночасно послати. Олена Ярошенко каже, аби зберегти культурну спадщину, в рамках проєкту створять і відеоуроки з хусткування. А портрети волонтерок стануть основою для майбутнього календаря. Друкувати та продавати його планують наприкінці осені. Виручені кошти направлять на допомогу армії. І так, як стоїмо, лівим плечем на мене обертаємося, нічого, ще. Стоп! В першу чергу ми зберігаємо і красу костюму. Такі проекти, вони просто неймовірно важливі. Якщо ми зараз не будемо зберігати ті краплинки, ті крихти нашої культури, через 50 років ми їх просто не будемо мати. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне новини Запоріжжя.